Да. Да, да, знайшов роботу, Жек, да. На свіжому повітрі така непильна. Да, годують там. Нормально все. Знаєш, навіть малювати час лишається. Дівчину? Да, знайшов. Знайшов. Да, без проблем. Сейчас 5 сек. Повівся. А, щось їсти хочеться. Здрасте. Здрасте, а... Ви... Ти... Ти Ярина? Ярина? Так, це я. А ти чого з моєї могили їси? Не можна відбирати їжу у мертвих. Бо мертві можуть розсердитись і забрати з собою. Андрюша, я извиняюсь, конечно, це не моє діло, але я дуже переживаю за Женю. Як же ж далі воно буде? Як вони з Мариною будуть далі робити, а? Віра Іванівна, ну, поки що ми домовились так. Я не буду ставити їх в пару на розслідування, а там побачимо. О, началось. Доброе утро. Доброе. Доброго ранку, Віолетта. Андрій. Я просмотрела гороскопы совместимости на этой неделе и должна вас предупредить, что единственным успешным союзом, вернее, тандемом на этой неделе будут Женя и Марина. Не, ну вони ж просили не ставить їх у парі. Андрюша, неужели вы будете верить оцим ведическим квадратикам? Нет, ну вы посмотрите сами. Денис и Тимур в командировке. Но. Будут они только в субботу. Mm-hmm. Между прочим, у Дениса повышенная травматичность, а также крупные материальные потери. А вот у Жени Меркурий в восьмом доме может уравновесить только женская энергия. Андрюша, невже вы будете верить оцим усім фокусам в квадрате? Между прочим, это поставит Маринку в неловкое положение. Андрей, ну, решать, конечно, вам, но все-таки я предупредила. Увидимся, конечно. Я тоже тебя люблю. Давай, целую. Доброго ранку, Андрій, Віра Іванівна. Я прийшла привітатися і сказати, що я буду в лабораторії. Доброго ранку, Зачекай, Мариночка. Плани дещо змінилися. Ти поїдеш на справу. Сідай. Добре. З Денисом? Ну, чого ти там застряг? Проходь. Сідайте. Чекай, так ми ж... Отже, до нас звернулася Зінаїда Борисівна Кладко. В принципі, все просто. Жінка стверджує, що її онука забирають мерці. Степан, 20 років. Зараз працює сторожем на цвинтарі. Він мав необережність з'їсти з могили заговорену їжу. Оце хлопець отнув, а? Ну, де ж діти знають, що з могили ж нічого їсти не можна. Не, ну я понимаю, если уже судьба так поставила в такие рамки, надо все равно точно знать, что на цій еде немає порчи. Я извиняюсь, я опять влезла не в свое дело, да. Ну, как бы там не было, але после этого випадку
Хлопець почав бачити неупокоєні душі мерців. І сам став перетворюватись на мерця. Тіло Степана гниє заживо. І лікарі не можуть пояснити, від чого. Стоп. Навіщо він взагалі з могили їв? А от зараз ти все це розпитаєш у його бабці. До речі, ось вона. Здрасте. Добрий день, мені назначено. Проходьте, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Я у себе. Зінаїда Борисівна розповіла, що її онук Степан – єдина рідна людина, яка у неї залишилася. І вона дуже боїться, що мерці заберуть хлопця у потойбіччя. За словами жінки, одного разу мертві душі вже ледь не забрали Степана до свого царства. Донька народили обеж чоловіка. Грошей не вистачало, вона поїхала на заробітки. Я зреклася тої доньки, яка сина ледь не згубила. Бабуся розповіла, коли мати покинула Степана, хлопчику було лише 5 рочків. Після її від'їзду він раптом перестав їсти і дуже схуд. Степан став настільки слабким, що навіть не міг втримати ложку. Згодом хлопчик перестав вставати з ліжка. Лікарі лише розводили руками, не могли встановити діагноз. Тоді Зінаїда принесла дитину до ворожки. Ворожка продіагностувала дитину. Її вирок був просто вражаючим. Степану залишалося жити лічені дні. На хлопчику була жахлива порча. Та найстрашнішим виявилося те, що винувати цією прокляття була його рідна мати. І мені йде інформація, що тут мамка причетна. Це її фото? Мені йде, що вона пообіцяла його душу. Наче поклялась його душею. Так, вона клялася, що забере його, а сама вийшла заміж і має другу сім'ю за границею. Не можна клястись своїм дитям. То є гріх страшний. А якщо поклястись і не виконати, то дитину за той гріх мертві забирають. Його душа – це відкуп. Ворожка розповіла про ритуал відкупу душі у мерців. Аби допомогти Степану, треба було щодня пекти спеціальний жертовний хліб і 12 разів приносити його на різні кладовища. 12 днів поспіль Зінаїда разом з ворожкою ходила на кладовище і приносила жертву мертвим, аби вони відпустили душу її онука. Духи померлих, хазяїни кладовища, прийміть цю жертву. Відпустіть раба Божого Степана зі свого царства. Душу дитини залиште у спокої. Незабаром дитина одужала, як і обіцяла ворожка. А малюнок на спеціальному жертовному хлібі бабуся Степана запам'ятала назавжди. Минуло 15 років. Мати Степана продовжувала жити в Аргентині і зовсім не цікавилася своїм сином. Степан виріс гарним хлопцем, став студентом художнього інституту. Зінаїда з онуком жили на її пенсію. Грошей постійно не вистачало. Але Степан ніколи нічим не дорікав бабусі. Та не так давно Зінаїда почала помічати, що її онук поводиться досить дивно. Того дня Зінаїда Борисівна відчула щось недобре. Бабуся простежила за онуком. Жінка була впевнена, що Степан їде на дискотеку. Але її чекала приголомшлива несподіванка. Зінаїда побачила, як її онук підійшов до воріт цвинтаря і власними ключами відкрив їх. Бабуся зрозуміла. Степан влаштувався нічним сторожем того самого кладовища, на якому вона 15 років тому відвоювала його душу у мерців. Коротше, пішла я за ним у глуб кладбища і побачила таке, що сама ледь не вмерла серед тих могил. Зінаїда Борисівна вирішила поговорити з онуком. Він погодився і провів її до своєї сторожки.
Але там на жінку чекало дещо страшне. На столі Степана лежав хліб зі знайомим магічним малюнком. А що то в тебе заговорений хліб лежить? Який заговорений? Хліб собі, хліб в магазині купив. Ти мені зуби не заговорі, я тебе питаю, де брав хліб? На могилі? Ба, ви собі щось навидумували. Хліб, він і хліб. Стьоп, голубчику, то дуже серйозні речі. Кажи бабі правду, де брав хліб? На могилі? На могилі. І ти його їв. Їв. Степан зізнався, що йому дуже хотілося їсти. Хлопець побачив на одній з могил свіжий хліб і не втримався. Він узяв його і почав їсти. Він вже місяць там працює. І буквально, що називається, тане в мене на очах. Ну, а чому ви його з того свинтаря не заберете? Та хіба ж я не благала? Хіба ж я не благала, але ж він закохався у ту небіжцю. А ви впевнені, що це дівчина з могили? Можливо, це якась її родичка? Та я ж її бачила, як вона виходила до нього з могили. Це такий жах, хай Бог милує. Зінаїда Борисівна благала Степана покинути страшну нічну роботу. Але хлопець навідріз відмовився. Тоді бабуся вирішила продовжити стежити за онуком. І була просто шокована. Біля однієї з могил Степан зустрівся з дівчиною. Від неї линуло якесь дивне сяйво. Коли бабуся підійшла до тієї могили, її немов обдало крижаною водою. На фото була ця сама дівчина. Жінка зрозуміла. Її онук закохався у привида на ім'я Ярина. Добре, Зінаїда Борисівна, ми спробуємо вам допомогти. Женя, поїдеш на цвинтар, поговориш з хлопцем і одразу до лікарні. Відвезеш його до наших лікарів. Марина, з тебе всі проби на цвинтарі і треба знайти як можна більше інформації про цю дівчину. Угу. Зінаїда Борисівна, і вашу хату нам треба теж буде оглянути. Звісно, звісно, робіть, як знаєте. Так, звісно. Ходімо, будь ласка. Попри те, що Степан і справді виглядав досить хворобливо, він не надто рвався допомагати нам у розслідуванні. Досить зі мною нормально. Я, ну, може, трохи прихворів, може, просквозило десь. Просквозило так, що ти, пробач, гнієш заживо, і тобі мерці вважаються? Так, бабуся теж її бачила. Це вона? Ярина? Так. Хочу написати як найкрасивіше. Вже втретє починаю. Добре. Давай все спочатку. Навіщо ти взагалі влаштувався на цю роботу? Ну, для студентів є більш привабливі пропозиції. Я хотів влаштуватися в нічний супермаркет. Я вже їхав на співбесіду, але не склалося. Знаєте, ви, мабуть, не повірите, але сама доля зводить мене з Яриною. Степан розповів, що того дня на співбесіду їхав на велосипеді. Раптом у нього запаморочилося в голові. Хлопець втратив рівновагу. Отямився вже, коли лежав на асфальті, а над ним стояв кремезний і злий чоловік. Виявилося, що через Степана багатий незнайомець побив свою іномарку. Тобі що, повилазило? Пробачте, будь ласка, я задумався. Задумався? Сподіваюсь про те, як ти будеш мені ремонт компенсувати. До речі, тут 1030, не менше. Вибачте, будь ласка, я не навмисно. Мені дуже шкода, але в мене немає грошей. Це не моя справа. Хочете, я відпрацюю? Відпрацюєш? Перед Степаном стояв директор місцевого кладовища. У нього якраз звільнився нічний сторож, тож чоловік запропонував хлопцю його місце, аби той відпрацював усі збитки. Якщо будеш добре працювати, ну там обходи робити щогодини, таке інше, я тобі буду ще й доплачувати. Дякую. Давай, бери свою техніку, засовуй багажник. Я тобі покажу твоє нове місце роботи. Ви тільки бабусі не говоріть, що я не сам знайшов цю роботу. Добре.
Але все ж таки до лікарні варто звернутись. Плями плямами, а от якщо в тебе гематома, теоретично вона може викликати галюцинації, розумієш? Слухайте, це не галюцинації, вона справжня. Ти не гарячкуй, юначе. Краще розкажи мені, коли ти вперше її побачив? На третій день. Точніше, ніч. Степан нікому не казав, що працює на цвинтарі. Того вечора хлопець розмовляв по телефону з другом. Він збрехав, що має хорошу роботу і гарну дівчину. А коли друг попросив надіслати фото красуні, Степан зробив знімок небіжчиці з найближчої могили. Повівся. Та ще й узяв звідти шматок хліба. Уже за мить дівчина з портрету стояла поряд, наче жива. Її шкіра світилася. Здрасте, а ви... Ти... Ти Ярина? Ярина? Так, це я. А ти чого з моєї могили їси? Не можна відбирати їжу у мертвих. Бо мертві можуть розсердитись і забрати з собою. Далі хлопець побачив страшні темні тіні, які швидко підіймалися з могил. Від хвилювання Степанові забракло повітря. Я знепритомний. Прийшов у себе на тому ж місці. Я не пам'ятаю, як добіг до сторожки. Хотів звільнитися, якось по-іншому відпрацювати ремонт. Але щось незрозуміло тягнуло мене. Ця Ярина запала в душу. Зінаїда Кладко стверджує, її єдиного онука мерці хочуть забрати у потойбіччя. Виною усьому заговорений хліб, який хлопець знайшов і з'їв на кладовищі. Бабуся на власні очі бачила, як на цвинтарі її онук зустрічався з померлою дівчиною. Він у неї закохався, а тепер і сам гниє, наче покійник. Степан переконує, на кладовищі він влаштувався через борг перед його директором. Хлопець і справді закоханий у небіжчицю Ярину. І дуже хоче допомогти дівчині вирватися зі світу мерців. То що ж насправді відбувається зі здоров'ям хлопця? Та яка таємниця прихована у всій цій історії? Степан дуже хотів знову побачити Ярину. Щоночі він сидів біля її могили. Але дівчина не з'являлася. Минув тиждень. Степан вже ні на що не сподівався. Аж раптом Ярина прийшла. Я знала, що ти прийдеш. Прогуляємось? Вона розповіла свою страшну історію. Мене вже майже місяць немає. Мама не може змиритися з тим, що я пішла. Це вона принесла той заговорений хліб до мене на могилу. Хоче мене повернути, а ти його з'їв. І що тепер робити? Моя душа не може упокоїтись, я між світами. Там жахливо. Мене постійно роздирають страшні монстри. Але раз на тиждень, щосуботи, я маю годину спокою. Між першою та другою ночі, тут на своїй могилі. Звучить моторошно. Чим я можу допомогти? Тобі не можна мене торкатися. Чому? Я мертва. Все, до чого я торкнуся, теж помирає. Ти дурний, кажу, не можна. Ярина взяла букет свіжих квітів з чужої могили. І за мить вони повністю стліли. Тепер ясно? Вона розповіла мені про те, що кожної суботи в час, коли вона померла, вона приходить у наш світ. А потім з'являються страшні тіні, які забирають її в царство мертвих. Жахливі тіні. А вони хто? Ну, теж мертві. Чекай. Оці мертві, вони виглядають як тіні. А вона, як ти кажеш, не наче жива, так? Це через ритуал, який проводила її мама. Знаєте, я сам не до кінця зрозумів, світ мертвих, він набагато складніший, ніж наш. Це вона тобі так сказала? Так, слухай, а ці плями,
Вони випадково не через те, що ти до неї доторкнувся? Ну, майже до неї. Степан розповів, що коли востаннє бачився з Яриною, він намагався зупинити страшні тіні, які щоразу затягують дівчину в могилу. Хлопець лише на секунду торкнувся волосся коханої, і його рука вмить почорніла. Ну що, Степа, як на мене, це все виглядає як якийсь підлітковий фентезі. А от стосовно плям на тілі, це дійсно небезпечно. А що твій директор Цвинтера? Він взагалі в курсі цих подій? Та ні, він сюди носа не суне. Та в нього там якийсь інший бізнес. Це я взагалі б не дуже хотів, щоб він про це знав. Боїшся, що звільнить? Ну, типу того. Прощаючись зі Степаном, на подвір'ї Женя побачив зламаний велосипед. Це не був транспортний засіб бідного студента. Це взагалі твій велосипед? Та, тільки він після того ДТП не їздить. А ти не думав, що та ДТП, вона не випадкова? Що її спровокував сам директор? Та ні, нащо? Тоді дозволь, я заберу велосипед та огляну його. Звичайно, тільки поверніть. Добре. Отже, бабуся вважає, що її онука Степана мертві забирають в потайбічний світ. І все тому, що він з'їв на кладовищі заговорену їжу. Містика. Степан бачить дівчину і тіні, які тягнуть цю красуню за собою. Реальність. Дівчина і справді може бути живою. Але як пояснити те, що вона так схожа на Ярину? Хто вона? Її сестра? І що їй потрібно від хлопця? Далі. Може, на кладовищі відбуваються якісь темні справи, і директор влаштував сторожем наївного Степана, аби він нікому не заважав. Треба ретельно перевірити цю версію. Женя встановив на цвинтарі камери спостереження. Сподіваюся, ми зможемо щось побачити. А якщо бідний студент просто не доїдає? І вся так звана містика – це результат виснаженості його організму та бурхлива уява. Головне, ми маємо якнайшвидше знайти відповідь на запитання, чому Степан гниє заживо. Я не думаю, що це через дотик небіжчиці Ярини. Марина вже отримала результати аналізу крові хлопця. Показники майже у нормі, окрім невеликого лімфоцитозу. Треба обстежити хлопця ще детальніше. Ярина або могла мати сестру-близнючку, або просто насправді не помирала. Аби перевірити ці версії, Марина приїхала до будинку матері Ярини. Двері відчинив двоюрідний брат дівчини. Ярослава Адамівна, мама Ярини, скоро буде. Кави? Ні, дякую. А скажіть, ви теж тут живете? Взагалі-то ні. Просто, розумієте, мама Яринки після її смерті сама не своя. І мій татко попросив мене тут побути, поки вона більш-менш не отямиться. Угу. Я зрозуміла. А ви добре Ярину знали? Так, ми з нею дружили. Те, що з нею трапилось, це просто жах. А чому ви нею цікавитесь? Розумієте, тут така справа. На цвинтарі декілька разів бачили дівчину, схожу на Ярину. Вона представляється Яриною. Ну, і я маю розібратися, що до чого. Це що, виявляється, і на цвинтарі її бачили? Тобто? Просто вона і сюди приходила. Ну, тобто, її дух, чи як це називається. Який жах. Я б ніколи не подумав, що всі ці ритуали можуть до такого привести. Я перепрошую, ви сказали ритуали? Я думаю, що це тітка викликала дух Яринки. Остап розповів, що мати Ярини довго не хотіла відпускати доньку. У день похорону, коли з тілом дівчини всі попрощалися, жінка довго не давала закрити кришку труни. Це було жахливо. Похорон затримали на 2 дні, вона вчепилась у труну мертвою хваткою. А коли тіло Яринки нарешті поховали, ми так само не могли відтягти її від хреста. А потім тітка задумала викликати її дух. А яким чином? Спочатку вдома проводила всякі ритуали, а потім мене ледь не вбила, порізала ножем.
Я від неї заховав всі ножі та виделки. Остап розповів, що Ярослава Адамівна цілими днями сиділа в кімнаті покійної доньки. Якось хлопець побачив, як жінка проводить небезпечний магічний ритуал з ножем. Тітко Ярославо, віддайте мені ножа. Залиш мене у спокої. Я хочу поговорити з нею. Добре. А давайте, може, краще сходимо до церкви? Остап намагався відібрати у тітки холодну зброю. Наступної миті Ярослава сильно поранила його руку. Я не дав їй закінчити ритуал, а наступного дня вона десь пропала. За словами хлопця, весь день до тітки не могли додзвонитися. Вдома її не було. Хлопець збирався вже йти шукати жінку. Та вона повернулася додому у дивному стані. Де ви були? У Яринки була, хлібчик їй носила. Тепер вона вернеться. Треба почекати. Несподівано Остап побачив покійну Ярину. Дівчина посміхалася. А потім вмить розтанула у повітрі. А ви точно впевнені, що то була вона? Так, я впевнений. Вона була у тій самій сукні, в якій її ховали, блакитна, її улюблена. Мій татко її привіз з самого Парижа. Остап? До кімнати зайшла мати Ярини. Жінка звинувачувала себе у загибелі доньки. Вона така трохи замрійлива, романтична була. Я її вічно підганяла. Якби не я, моя донечка була би живою. Ярослава Адамівна розповіла, що того вечора в неї підвищився тиск, і вона попросила дочку збігати в аптеку. Блін. Ну, Яро. Тебе тільки за смертю посилати. Повертайся. Ти без гаманця пішла. Яро! Ярино! Ти мене чуєш? Жінка подивилася у вікно і завмерла від жаху. Її Ярина лежала під колесами автівки. Скажіть, будь ласка, а який то був день тижня і у котрій годині це було? В ніч проти неділі. Лікарі годину боролися за її життя у кареті швидкої. З першої до другої ночі. Для мене це була вічність. Розповідь Ярослави Адамівни підтверджувала те, що про Ярину розповідав Степан. Моя душа не може упокоїтись, я між світами. Прийміть мої співчуття. Я розумію, вам зараз дуже важко. Але я маю знати, це важливо. Які ритуали ви проводили на могилі у Ярини? Ви не подумайте, нічого такого. Я хотіла з нею поговорити. Я хотіла попросити в неї пробачення. Мати Ярини розповіла, що звернулася до екстрасенса, аби та допомогла їй зв'язатися з померлою донькою. Ворожка порадила зробити ритуал зі спеціальним жертовним хлібом. Духи померлих, хазяїн кладовища, прийміть цю жертву. Нехай душа раби Божої Ярини явиться мені і почує мене. Ключ, замок, най буде так. Тільки-но жінка закінчила читати текст, як побачила свою доньку, Ярину, ішов сильний дощ. Але на Ярині не було ані краплинки. Донечко моя, куди ти? Я її так і не знайшла,
Але точно знаю, це вона. Мені був дан знак, що пожертву прийняли. Я потім вернулася на могилу, а заговореного хліба вже не було. Зрозуміло. Скажіть, можливо, у Ярини є сестра або схожа на неї подруга? Ви думаєте, я не впізнала б свою дитину? Ні, я так не думаю, але, зрозумійте, я маю з'ясувати, що тут відбувається. Женя, Жень, тут таке діло. Так. Ні, я тобі, звісно, вже 100 разів казала. Мені не важко, я скажу ще й 101-й, якщо ти 100-го разу не поняв. Женя, прийшло время брати бика за рога. Це ви про шефа? Женя, мені зараз не до хіханьок. Ти прекрасно розумієш, про що це я. Марінка почала зустрічатися з цим мужчиною. Не від великої і чистої любові, повір мені. Знаєте, як на мене, саме через неї. Тому що Маріночка устала ждати, понімаєш? А ти в нас кавалер, ну як би так сказати, щоб і тебе не обідити, правду? Ну, нерішительний ти кавалер. Ну, зараз же ж время прийшло, щоб дійствувати, понімаєш, поки вона до нього сильно крепко не привикла. Віра Іванівна, я вам дуже вдячний за цю турботу, але облиште цю ситуацію. Вона закрита, ця тема. Треба вміти відпускати минуле. Поступай, як знаєш, Женя. Звісно, діло твоє, хоча я тебе знаю, як облупленого, і вже давно. Твоє діло, Женечка, твоє. І також у Степана підвищені лейкоцити, проте жодного відомого аутоімунного захворювання не виявлено. Лікарі продовжують шукати, але, ти знаєш, його тіло дійсно гниє і з невідомих якихось причин. Жень, ти камери встановив? Так. Слухай, а галюцинації можливі? У нього було як мінімум 2 травми голови. Ну, ти знаєш, вони незначні. Якихось змін або новоутворень в головному мозку не виявлено. Тому є в мене одна думка. Ми перевірили зір хлопця. Він носить окуляри з діоптріями -6, проте в нього зір -8. Тобто він бачить все дещо в розфокусі. Особливо в темряві. А отже, схожість Ярини і дівчини з кладовища він міг дещо додумати. Так, проте незрозуміло, чому таку саму дівчину бачить і мати Ярини, і її брат. В них з зором все в порядку, розумієш? Ну, ми подумаємо про це. До речі, я домовився про зустріч з директором центру, він чекає тебе за годину. Добре. І скажу тобі, він не дуже охоче йшов на контакт. Можливо, є що приховувати. Угу. Женя, що там з експертизою велосипеда? Мабуть, я піду? Так. Я ж просив нас разом не ставити. Женя, я вже казав, ситуації бувають різні. Що з експертизою велосипеда? Добре. Дивлячись на ушкодження, Степан і правда сам не впорався з керуванням. Проте є дещо цікаве. Тобто ти хочеш сказати, що наш бідний студент, який не доїдає, їздить на велосипеді за 300 євро? Причому на новісінькому. Я перевірив йому кілька місяців. Цікаво. І звідки в нього такі гроші? Женя приїхав до Степана на роботу, аби розпитати про настільки дорогий велосипед. Ми підозрювали, що бідний студент заробляє якимось нечистим способом. І його фізичний стан з цим якось пов'язаний. Степан, який від природи не вмів брехати, одразу в усьому зізнався. Його правда виявилася дещо неочікуваною. Ви тільки бабусі не говоріть. Це вже стає традицією. Знаєте, це не смішно. Я взагалі намагаюся її уберегти від всяких стресів. Намагаюся. Ну, тоді розповідай, куди ти вляпався? Та нікуди я не вляпався. Той велик – це подарунок. Не дешевий подарунок. Ну, він від мами. Взагалі, мені твоя бабуся сказала, що ти з мамою вже 15 років не спілкуєшся. Ну, так, але на 20-річчя мені подзвонила мама і запитала, що передати.
Це легко перевірити. А чому ж ти бабусі не розказав? Що в цьому такого? Бабуся зреклася мами, і їй взагалі тяжко говорити на цю тему, та й мама просила нічого не розказувати. Тож ти мені хочеш сказати, що цей велосипед тобі мама з самої Аргентини передала? Так. Ви не вірите? В мене є листівка, ось візьміть, почитайте. У цей же час Марина приїхала до директора цвинтаря. Ми підозрювали, що він якось пов'язаний з дивними подіями на кладовищі. У домі чоловіка на мою помічницю чекало нове відкриття. Ідіть, пограйтеся на вулицю. Давай, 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 давайте. А це всі ваші? Мої. Ого. І це всі ваші? Ага. Ми з дружиною маємо дитячий будинок сімейного типу. Марина була глибоко вражена новою інформацією. Адже була майже на 100% впевнена, що директор кладовища доклав руку до усіх подій. Можете не приховувати подиву. Для людей це дивина. Директор цвинтаря, а має 14 дітей. Ну, чесно, дуже вражає. Ну, я сам дідомовський. І знаю, як це. Коли ти дитина, в тебе немає сім'ї. Знаєте, я дуже вражена. Дякую. То що ви хотіли спитати? Розумієте, як вам так сказати делікатно? На вашому цвинтарі відбуваються якісь дивні речі. Мерці встають зі своїх могил в прямому сенсі цього слова. Перепрошую? От, наприклад, хлопець, який відробляє на цвинтарі ремонт вашої машини, стверджує, що... Так же відробляє. Я цього бідолагу влаштував на роботу. Він же на дорозі з голодухою, ледь не знепритомнів. Слухай, малий, ти взагалі їв сьогодні що-небудь? Вид в тебе якийсь нездоровий. Та їв. Не вмієш ти брехати? Ну... Не їх. Степан зізнався чоловіку, що пенсії його бабусі не вистачає на нормальне харчування, а тому він постійно недоїдає, аби тільки його люба бабуся не голодувала. Ну, от і влаштував його на роботу. Він мені здався адекватною людиною. Може, йому з голодухи щось привиділось? Якби тільки йому. Несподівано Марина побачила фото дівчини у блакитній сукні. Я перепрошую. А це теж ваша? Олеся. Одна з наших старших. А вона тут з вами живе? Та ні, вона вже 2 роки як студентка. Живе у гуртожитку. А що? Скажіть, а вона буває тут, ну так би мовити, на робочому місці у вас? На цвинтарі? Угу. Та ні, що їй там робити? Ви не дивуйтеся, але точно таку за описом дівчину бачать щоночі кожної суботи. Та ні, ви щось плутаєте. Буває, я там тижнями не з'являюсь. Тим більше серед ночі. І все ж таки, якщо ви не проти, можна я сфотографую? Та будь ласка, але ви марнуєте час. Дякую. Ну ще раз подивись. Ти розумієш, про що я тобі кажу? Брюнетка, довге волосся, блакитна сукня. Степан наш трохи недобачає, а фантазія в нього розвинена, тому він міг домалювати якісь риси. І ще. В неї була можливість зробити дублікати, з'являтися собі на кладовищі в будь-який час, коли заманеться. Супер. Дійсно супер. Ти так все чудово розклала. Одне запитання просте. Давай. Навіщо? Що це за тіні і навіщо вони кудись її тягнуть? Добре, припустимо, що це чийсь злий жарт. І знову ж таки, навіщо так довго і так складно все це розігрувати? Я не знаю. Можливо, в неї якісь особисті рахунки з нашим художником. Я не знаю. Ми все одно не знаємо, що відбувається з хлопцем. Якби вона його отруїла, ми би хоч щось знайшли. Це так.
Субота ще не прийшла, а мерці вже повставали з могил. Те, що зафіксували наші камери, справді нагадувало розповідь Степана про незрозумілі тіні на кладовищі. Проте жодної дівчини з ними не було. Так, а є ще якісь ракурси? Ну, взагалі-то є, але їх видно тільки з цього ракурсу. Ну, бачите, вони з суботи не дочекалися. Вочевидь, їх хтось попередив про наше розслідування, і вони тепер замітають сліди. Слухайте. Марина пригадала свою розмову з братом покійної Ярини Остапом. Можна ще раз подивитися? Так, звісно. Стоп. Збільшуй цю частину. Що? Ви коли-небудь бачили, щоб мерці собі перебинтовували руки? Несподівано до офісу прийшла Зінаїда Борисівна. Жінка розповіла, що Степан щойно зателефонував їй. І попрощався навіки. Каже, вона його забирає, ота Яринка, привіт. І бросив слухалку, я не можу дозвонитися. Так, зачекайте секунду. Ви двоє зараз на цвинтар і одразу у сторожку. Я спробую знайти ось цих. Зінаїда Борисівна, я вас попрошу. Так, проходьте, от сідайте ось тут. А я зараз покличу до вас Віру Іванівну. Ага. Зінаїда Кладко стверджує, її єдиного онука мерці хочуть забрати у потойбіччя. Хлопець з'їв заговорений хліб, який знайшов на кладовищі. А ще закохався у покійну дівчину Ярину. І тепер його тіло гниє, як у мерця. Брат померлої дівчини розповів, що її мати провела жахливий ритуал, аби викликати дух Ярини і поговорити з нею. З того часу привид небіжчиці ходить цим світом і лякає людей. Мати покійниці зізналася, вона і справді воскресила доньку. Та що дівчині потрібно від бідного студента Степана? І чому хлопець гине на очах? Ми вже за мить до розгадки цієї таємничої справи. Тільки-но ми приїхали на кладовище, я побачив Остапа, брата Ярини. Разом зі своїми друзями він саме збирався на цвинтар. Хлопець швидко зрозумів, що їх викрито, тож почав тікати. Наляканий, він дуже вправно керував своїм авто. Часом Марина і Женя приїхали до Степана. Хлопець був непритомний. Слідів насилля не було. Проте на його обличчі з'явилися нові плями. Давай самі їдемо, так швидше буде. Давай. Давай. Я мало не втратив своїх швидких втікачів. Вони відірвалися від мене на багато метрів. Аж раптом на дорозі з'явилася ще одна іномарка, яка повністю загородила шлях. З машини рятівниці вийшли Женя з Мариною. Ми затримали втікачів. Серед них була і схожа на Ярину дівчина Олеся. Та сама, з дитячого будинку директора кладовища. Так, Юра, я тебе зрозумів. Давай. Кухаренко зараз буде, я в лікарню. Давай. Це ти винен. Ти мене втягнув в це. Ненавиджу тебе. О, я бачу, тут пристрасті киплять. Ну що, хлопчики та дівчатка, розказуйте. Отже, на цвинтарі студенти ховали наркотики на продаж. Щосуботи вони поповнювали склад, розташований у старому склепі. Колишній сторож нічого не помічав і не втручався в їхні справи. Понад рік бізнес добре функціонував. Але Степан із завзяттям взявся до роботи. Він робив обходи раз на годину, як і пообіцяв директору. Зловмисники думали, що робити з новим сторожем, коли він сам подав їм ідею. Маючи проблеми з зором, Степан подумав, що вихованка дитячого будинку Олеся – це покійна Ярина. Ярина?
Так, це я. Олеся швидко зорієнтувалася і почала удавати з себе небіжчицю, аби відволікати сторожа, поки хлопці ховали у склепі товар. Для того, щоб Степан ще більше повірив, дівчина показала йому фокус з квітами, які завчасно обробили сильним токсином і поклали на потрібне місце. Коли Остап дізнався про розслідування, дав наказ забрати товар і переховати його. У машині хлопця ми знайшли наркотичні речовини на суму понад 1 мільйон гривень. Олеся виявилася дівчиною Остапа. Він нам збрехав, що бачив дух Ярини, аби підтримати містичну версію. Так що, Віра Іванівна, ніякої романтики. Ну, не зовсім. Олеся після суботніх прогулянок серйозно закохалася у Степана. О, можна подумати, що він їй простить отой обман. І потім, ви знаєте, ще неізвісно, що з ним буде. Ви про Степана? Да. Його вилікують, встановили діагноз, все буде добре. І що це за хвороба? Ти знаєш, в нього почав руйнуватися ніс, і це наштовхнуло на думку про екзотичну хворобу – лейшманіоз. О, Господи, і слово яке страшне. Де він міг це підчепити? Невже ли на кладбище? Ні. Екзотична хвороба, кажеш? Йому ж мати велосипед з Аргентини передала. В Яблучко. Ну, ймовірно, що там була та комаха, і вона його вкусила під час ДТП. Так що з ним буде? Його вилікують? Так, звісно. Один мій знайомий домовився зі своїми колегами, і вже антидот передають приватним літаком. Цікаво. В тебе всі такі впливові знайомі? Ну, добре. Я піду. Дякую за співпрацю. Було непогано. Бувай. Навзаєм. Ну що, Жень, можна вас тепер ставити в парі? Це не так погано? Ходи.